неспокійні часи. Як рятуватися у надзвичайній ситуації, своїх молодших друзів навчають підлітки. У одній із бібліотек обласного центру стартував тиждень цивільної безпеки. Дівчата-волонтерки в ігровій формі навчали п'ятикласників, що робити, якщо трапиться пожежа або артилерійський обстріл. Бібліотекарі, вони ж і організатори заходу, певні, у такі скрутні часи правила цивільної оборони мають знати навіть діти. Ми почули на вулиці звуки схожі на постріли та вибухи. Що ви будете робити? А. Побіжите дивитися у вікно, що там таке робиться. Б. Ляжете на підлогу в коридорі чи у ванній кімнаті, подалі від вікон і подзвонити батькам з мобільного. Коли? Б. Правильно. Відповіді на такі запитання часто не можуть дати навіть дорослі. Однак п'ятикласники всі як один тягнуть руки до гори. Коли дорослих поруч немає, діти вже знають, як рятуватися самотужки. П'ятикласник Андрій розповідає, що робити, якщо необхідно на швидкоруч залишати власну оселю. Потрібно взяти запаси їжі, невеликі, воду, телефон, щоб подзвонити батькам і розповісти про цю ситуацію. Ще потрібно взяти гроші, щоб заплатити за проїзд. Потрібно взяти аптечку в разі порізу чи поранення якогось, треба собі нанести першу медичну допомогу. Усі ці речі – екстрена валіза. Що доцільно пакувати у неї, раніше не знали навіть дівчата-волонтерки. Та готуючись до вікторини, після уроків стали справжніми експертами з цивільного захисту. Це тривожна валіза, як її потрібно збирати, чому її потрібно збирати заздалегідь, тому що в ситуації шоку людина може просто не зорієнтуватися, а ця валіза буде стояти під рукою, ти її просто забереш і тебе відвезуть в безпечне місце. Улюблений спосіб уникнення уроків – замінування школи. Та не для хмельницьких школярів. Вони знають, бавитися такими дзвінками не можна. Хибний виклик може коштувати комусь життя чи здоров'я, а батькам – чималого штрафу. Коли ти викликаєш, ну, або, наприклад, швидку чи служби, то якійсь людині може і справді бути погано. А фальшивий дзвінок, він тільки може займати часу і не допомогти тим людям, які требують допомоги. Метушня та паніка – неприпустимі гасло тижня протипожежної безпеки, який, власне, і розпочався саме цим заходом у бібліотечній системі Хмельницького. Організували вікторину бібліотекарі, а втілили у життя постійні відвідувачі читалень. Вони прийшли до мене в бібліотеку як користувачі, брати книжки. Але їх настільки зацікавила робота бібліотеки, настільки зацікавили конкурси, настільки зацікавили наші акції, що вони самі вирішили продумувати цикл конкурсів. МНСівці ж кажуть, говорити про надзвичайні ситуації саме із дітьми необхідно, щоб вони, залишаючись наодинці, не наробили дурниць. Як от показує нас статистика, найбільшість таких випадків – це коли діти залишаються самі, без догляду дорослих, коли нема поблизу дорослого, який може, ну, сказати, не руш, не роби так, тому що це може призвести до того і того. Утім, організатори сподіваються, жодній дитині набуті на цьому заході навички у житті не знадобляться.